Напередодні Дня Незалежності міський голова Тернополя Сергій Надал відвідав на передовій тернопільських атовців. Він відвіз їм найнеобхідніше – позашляховик, військове спорядження, їжу та ліки. У добровольчій чоті «Карпатська Січ» найбільше зраділи нові автівці. Володимир Стаюра відразу ж взявся випробовувати позашляховика. Каже, життя на фронті часто залежить від швидкості коліс. Ворог найчастіше обстрілює українські бойові позиції ночами. Тож поки інші свободівці чергують у пісках, харчі, медикаменти й амуніцію оглянув Василь Теслюк. Колишній голова сільгоспідприємства з Лановеччини, а нині боєць «Карпатської Січі». Допомогою бійці задоволені. Особливо необхідна амуніція, каже Василь Теслюк. Я бачу, наш мер розбирається трошки в армійській справі, бо попривозив хлопцям дуже такі цінні речі, які тут потрібні. Бо без людей, без допомоги, без того всього ми тут, нам тут важко. У Тернополі активно готуються до відзначення Дня Незалежності, Дня міста та храмового празника. І хочуть, аби рідні захисники відчували родинну турботу і на сході країни, розповідає міський голова Тернополя. Сьогодні переповнюють емоції, тому що напередодні свята Дня Незалежності знаходжусь саме тут, на головній базі Карпатської Січі в Курахово, поруч з зоною бойових дій. Взагалі, кінець серпня – такий особливий період для тернополян, тому що ми в ці дні святкуємо День Незалежності, готуємося до святкування Дня міста, головного храму праздника Тернополя. І, напевно, що всі тернополяни, всі сім'ї хотіли б, щоб їхні рідні, їхні діти, їхні батьки, їхні брати були в цей день поруч разом з ними в церкві за одним святковим столом. А ці хлопці сьогодні тут, зброю в руках, захищають нашу державність, стримують путінську навалу. Тому сьогодні хочу сказати їм слово вдячності від імені всієї тернопільської громади.